коли Павлик попитав, як тато загинув, каже, тато загинув, надаючи допомогу іншій людині. Да? Ну, я тоді подумала, що це, мабуть, було б розумно, щоб там остання татова дія була типу гуманною, да? не з автоматом, да? Там, не з пістолетом, да? А типу як тато лікар, що він виконує суто свій медичний обов'язок. Да? Тато загинув, рятуючи так би, іншу людину. Так, да. Я вирішила це сказати, щоб в дітей лишилася, ну, от, скажімо, така в пам'яті пам'ятка, що тато загинув, рятуючи іншу людину. В Празі там, на банері було щось там Ікея, і вони такі, от нам треба з'їсти в Ікею і купити, значить, акулу. Тут акулу. Купити цю акулу. Ми поїхали з ними після тренування в Ікею, купили Палику акулу, Каті панду. І ну, я їх ще сфотографувала в тролейбусі в автобусі з цими іграшками. Да? Ну, типу, відправили татові, а тато вже відповідно вже не. Я просто що це була шоста вечора, да? Тоді, коли тата не стало, да? Тому що тато потрапив, ну, так би під цей обстріл з цих градів, це була також шоста вечора. Да? Фактично, що коли ми купували ці іграшки, не стало і тата. Да? Я не скажу, що в дітей ці іграшки асоціюються з загибелю тата. Це, мабуть, як їхня оце втрата своїх іграшок, ну, тих, що були тут, да, які от вже їм не, ну, їм не повернути. Да, не. Тому що іграшки для дітей важливі, да, вони, це їхній, ну, світ, скажімо, да, і вони ще жили в цьому в світі цих іграшок. Да. А з приходом Росії вони, ну, розсталися іще з одним світом. Да. Мало того, що тата не стало, їхніх друзів не стало, то ще й їхніх іграшок не стало, яких батьки не додумалися, ну, от, взяти. Да. Акула з пандою це було як, ну, скажімо так, це як маленька така крупинка, ну, повернення до їхнього, ну, так би, гостомельського, ну, спокійного, хорошого життя. Коли ми виїхали з Києва, він буквально через тиждень налагодилося онлайн-навчання шкільне, так? Вчителька виходила онлайн, вони проводили уроки. І вчительки щодня вона запитувала, дітки, що б ви хотіли там побажати, ну, там, світові, там, ну, на цей день. І коли нашого Павлика питали, він кожного разу розказував, як він має вбити Путіна. При тому, що то Путін мав подавитися там, не знаю, там, куском риби, то на нього мав впасти камінь, то на нього мала там влетіти ракета, ну, то його мало прибити дверима сквозняком, то там град мав падати. Да, не. І фактично, коли загинув чоловік, ця ситуація ще більш усугубилася, да, тому що в Павлика цих ідей просто, от я коли була сказала, що тата не стало, він оце каже, почав битися лобом об пол, плакати і от кричати, що Путін там здох, ну таке, да, що всі росіяни здохли, да, не. А після табору в нього ця агресія так би відійшла на, ну, на інший план. Плюс ми продовжили свої заняття. Діти займаються тхе-кван-до, і нам психотерапевт сказала, що вони обов'язково продовжували відвідувати ці заняття, щоб вони мали там можливість виплеснути свою от, цю негативну енергію на, ну, ну, якби, оцими своїми силами, да, що їх треба позбутися цих сил.